Я попереджаю тебе ще раз. Якщо ти зараз до нас не вийдеш, не засишся, буде застосована вогнепальна зброя. Ти мене почув? У Черкасах 38-річний місцевий житель вночі вчинив стрілянину. Інцидент трапився в одному з будинків на вулиці Ломоносова. На місце події приїхали правоохоронці, та зловмисник розпочав перестрілку і поранив поліцейського. У свою чергу правоохоронець вистрілив стрільцю в ногу, але той втік. Зловмисника затримали у ході спецоперації. Стрілець переховувався в одному із будинків. У підозрюваного правоохоронці вилучили мисливську рушницю.